Відтепер учні 28-ї та 29-ї шкіл Тернополя гратимуть футбол на реконструйованому футбольному полі зі штучним покриттям. Сьогодні поле випробовували вперше. Руслан – капітан футбольної команди 28-ї тернопільської школи. Футболом серйозно займається уже 5 років. Ми колись займалися на дуже поганому полі. Ось коли це поле зробили, то воно дуже хороше, воно тут штучна трава, нема горбочків, сітка не мішає, великі гарні ці розмітки. Ця сітка набагато краще через те, що тут покриття є штучним і тут не так боляче падати, і можна робити підкати різні всякі таке. У Тернополі це вже не перше футбольне поле, яке вдалося реконструювати. Ось це біля 29-ї тернопільської школи відбудували спільно міська рада та Федерація футболу України у Тернопільській області. Плануємо в цьому році також такі майданчики ставити і в дворах багатоповерхівок, вже за рахунок коштів міського бюджету. І дуже розраховую на те, що дана програма буде мати продовження. Ми зможемо ще хоча б в двох школах в цьому році встановити такі майданчики на умовах співфінансування. Ну і символічно, що відкриття зробили сьогодні, 1 червня. Це початок літніх канікул, це день захисту дітей. Дуже сподіваємося, що цей майданчик буде слугувати для діток, де будуть мати час, можливість проводити гарний час, відпочивати, набиратися сили, здоров'я. Вперше за багато років Тернопілля повернулося до того, що нам треба розвивати інфраструктуру спортивну, бо якщо не будемо розвивати спортивну інфраструктуру, будемо розвивати бари, ресторани, кабаки і підвороті, і тюрми. Тому ми поставили собі за мету виправити цю ситуацію, і ви в ближчому часі будете свідками того, що будуть відкриватися не тільки спортивні майданчики. Якщо наші маленькі футболісти не мають де займатися, не мають відповідної інфраструктури, тоді вони і не можуть зростати професійно. На сьогоднішній день їхні конкуренти в інших країнах, так, вони мають такі можливості. Через те ми бачимо подекуди інший футбол. Вартість нового футбольного поля зі штучним покриттям – 1,5 мільйона гривень. З початком літа у Тернополі планують починати ремонти таких же майданчиків на вулиці Лесі Українки та Київській.